За добу 25 травня на Чернігівщині зафіксовано 2 нових випадки захворювання на COVID-19. Обидва пацієнти – мешканці Чернігова. День, так, це з рахунку контактних осіб. Одна має безсимптомне носійство, інша особа, скоріш за все, буде госпіталізована до стаціонару. Наразі у медичних закладах Чернігова перебувають 11 осіб, 9 у міській лікарні номер 2 і 2 у центральній районній лікарні. Ще 23 людини лікуються амбулаторно. Загалом в області зафіксовано 136 випадків COVID-19, 55 пацієнтів одужали, 6, на жаль, померли.